Всім привіт! Давно не бачились. Зараз, поки є перепочинок в завданнях, давайте трошки поспілкуємося на дуже важку тему. Ми всі з вами бачимо, що на більшості напрямків на півночі, на Харківщині, на Сумщині, на Луганській області плюс-мінус ворога ми зупинили. Ви це бачите, ви це знаєте, ви слідкуєте за новинами. Але так само ви бачите, що на південному напрямку ворог просувається, ворог вчора обстрілював Запорізьку атомну електростанцію і взяв її під контроль. А ворог фактично колони стоять у Херсоні, і окупанти мародерять це місто. Ви все це знаєте, і я впевнений, що вам, як і мені, дуже важко на душі від цього розуміти, що ці скти безкарно пересуваються нашою землею. Але що я вам хочу сказати? Ви пам'ятаєте, що з самого початку план був, що такого наступу за декілька днів зайняти Україну з квітами. Коротше, оцю лабуду. Ви всі маєте розуміти, що єдине вдале рішення, яке використали росіяни у цій війні, це те рішення, що нападати вони будуть одночасно з усіх боків. І це сталося. І зараз ми тримаємо величезну ділянку кордону не тільки з Російською Федерацією, ми тримаємо кордон з окупованим Кримом, ми тримаємо кордон з Придністров'ям, і ми тримаємо дуже довгий кордон з Білоруссю. Це важко. Це дійсно важко для всіх Збройних сил України, для Нацгвардії, для прикордонників. Це правда важко. І ми не можемо, на жаль, наша армія не може бути всюди одночасно. Тому ми ведемо маневрову війну зараз. Хоча ворог вже, здається, вирішив перейти до позиційної. Що це буде означати? Якщо ви слідкували за новинами уважно в останні дні, то ви знаєте, що, принаймні я сподіваюся на це, я в цьому абсолютно впевнений, що ми дотиснемо НАТО на закриття нам неба. В ту хвилину, коли це станеться, я не знаю, коли це буде. Може, це вже сталося, поки я записую це коротке відео, воно вже відбувається. Може, це станеться за день, може, за тиждень, може, навіть більше. Але коли це станеться, це буде означати, що на всіх напрямках, де ми обороняємось, ми переходимо негайно в контратаку, і це перетворюється все на такий веселий конкурс, коли доросла, гарно озброєна військова людина ганяє пінками, значить, якусь шкідливу собаку, яка вирішила вкусити його за ногу. Але якщо навіть цього не станеться, світ непередбачуваний, давайте називати речі своїми іменами, то зараз ми ворога зупинили на більшості напрямків. Зараз ми утримуємо столицю і відтискаємо війська від столиці. Ви самі маєте розуміти, наскільки важливо втримати Київ. І з втратами, з важкими боями, з загибеллю, пораненнями наших вояків, ми відтискаємо від Києва ворога. Після того, як це станеться, після того, як ми десь зупинили окупанта, десь його знищили, десь що, у нас звільняються нові сили. Ви маєте це розуміти. У нас з'являються нові вільні бригади, окремі батальйони, підрозділи, які негайно перекидаються на інші напрямки. І чим більше ворога зараз знищує наша авіація, чим більше ворога знищує наша артилерія, тим більше вивільняється таких сил, якими ми перекидуємо на найбільш небезпечні ділянки. І чим скоріше ми розіб'ємо війська під Харковом, чим скоріше ми їх розіб'ємо під Києвом, тим скоріше ми зможемо їх перекинути, наприклад, на південний напрямок. Я ж не в генеральному штабі, це просто те, про що я розмірковую, називаємо це так. І найголовніше, останні дні було дуже важко. Ви всі це знаєте. Але якщо ви зможете відмовитись на якусь секунду від емоцій і подивитися, що насправді відбувається, ви побачите, що це
одна з останніх хвиль ворога. Ви побачите, що вони вже кидають старі танки без прикриття. Вони кидають старі танки без захисту. Реально без захисту. Це означає, що вони витягли їх з резервів. Ви бачите, що вони починають готуватися до мобілізації. І будуть її проводити. І вже мобілізували наших громадян, які проживали в Донецьку і Луганську на окупованих територіях. Вони мобілізують людей не тому, що в них дуже багато сил. Вони мобілізують людей тому, що сил немає. Якщо в тебе є контрактна, сильна армія, яка перемагає ворога, тобі не потрібна мобілізація. Тобі взагалі нічого не потрібно. Ти береш і перемагаєш контрактну армію. А якщо вони мобілізують людей, якщо вони достають техніку з резервів, а вони достають техніку з резервів, повірте мені, це означає, що їхні сили на ісході. Сьогодні, і це можна підтвердити банальними цифрами, це можна побачити по тих цифрах, що ми даємо офіційно, ракетних ударів стає менше. Тому що в них закінчуються ці блядські ракети, вони в них просто фізично закінчуються. Ракета – це не куля, ракету ти не зробиш за 2 хвилини. І зараз нам з вами треба перестояти цей вогняний шторм. Це буде дуже важко. Це буде важко емоційно, тому що частина наших міст досі захоплена. Це буде важко психологічно, це буде важко з будь-яких боків, тому що ракети продовжать падати. Але вони закінчаться. В них закінчиться техніка. У них немає господства в повітрі, працює наша авіація, працює наше ПВО. І тоді ми всіх вб'ємо і підемо бити тих, хто їх послав. А це вже буде новий вид війни. Війна знову стане маневровою, контратакуючою, і ми будемо пиздити всю цю йобану наволоч в Придністров'ї, в Білорусі, на окупованих територіях України і, звичайно, на території Російської Федерації, де зараз бідні росіяни так переймаються через те, що в них заблочили Spotify. Тому, народ, я знаю, що важко. Багатьом важко зараз. Але треба встояти і дати їм пизди. І давайте вже це зробимо. Дякую вам. Побачимось.